Bet.Ukraine – преміум-спонсор національної збірної з футболу. Разом сильніші. Відбулося засідання ПАРЄ. В ПАРЄ не визнали легітимність Путіна. Про це у своєму телеграмі повідомив народний депутат України Олексій Гончаренко, який в ПАРЄ очолює комітет з питань міграції, біженців та переміщених осіб. Далі я зацитую, от що написав Олексій Гончаренко. ПАРЄ звертається до країн-членів Ради Європи, країн-спостерігачів, тобто США та інших до Європейського Союзу із проханням зупинити всі контакти з путінською владою, крім гуманітарних. Це те, на чому наголосив Гончаренко. Я нагадаю, що правління на Росії в жовтні минулого року ПАРЄ визнала диктатурою та закликала до того, аби не визнавати чинності російського диктатора після завершення його терміну перебування на посаді. Ну і от що хочеться додати, що вибори на Росії, звісно, що пройшли з величезними порушеннями. Ось ці так звані фейкові вибори, які були з 15 по 17 березня. Зокрема, за офіційними даними, явка тоді становила 74,22%. Це по всій Росії. І ось ці злочинні вибори проводили і на тимчасово окупованих територіях українських. І за даними так званого Всеросійського центру вивчення громадської думки, екзит-полу, Путін тоді набрав 87% голосів. Також, власне, тоді ж, звісно, що не дивно, саме з такими прогнозами виходили екзит-поли понад 87%. Ну, понад не добрав, 87%, так би мовити, програму мінімум Путін тоді виконав. Але насправді, от за словами співголови російського руху «Голос» Станіслава Андрійчука, явно були фальсифікації. Я нагадаю, що Станіслав Андрійчук, він, власне, визнаний так званим інагентом в Росії, тобто людиною, яка не погоджується і висловлює думку протилежну тій, яка вигідна російській, ось цій, так би мовити, владі. Це от всі ці люди, вони названі на Росії інагентами. Він зазначив, що загалом лише офіційно надійшло більше 1500, конкретно 1648 повідомлень про порушення. І от я зацитую те, що сказав тоді Андрійчук. Він сказав, що в деяких регіонах РФ явка зовсім неприродна. Вона намальована. В деяких територіальних виборчих комісіях всі сусідні дільничі виборчі комісії показують приблизно однаковий відсоток за явкою аж до 10-ї частки. Такого в реальному житті не буває. Це ознака відвертої фальсифікації, пояснив тоді Андрійчук. Ну і от повертаючись до ПАРЄ, що ще хочеться додати, теж про це повідомив народний депутат Олексій Гончаренко. Він відзначив, що Парламентська асамблея Ради Європи, вона визнала російські нафтопереробні заводи легітимною ціллю для українських сил оборони. Зацитую. Юрком ПАРЄ назвав російську нафтову індустрію легітимною ціллю для ЗСУ в перекладі з дипломатичної на зрозумілу мову: бийте і ще раз бийте по всім НПЗ Росії так, щоб НПЗ більше не залишилося. Я нагадаю, до чого взагалі ця розмова була. 22 березня США закликали Україну припинити атаки на енергетичну інфраструктуру Росії, бо ж нібито ось ці удари безпілотників по нафтопереробним заводам, вони можуть призвести до зростання світових цін на нафту і спровокувати дії у відповідь. Ну і тоді українська влада відзначила, що, як вже підтвердило це сьогодні і ПАРЄ, що нафтопереробні заводи на Росії є нашою легітимною ціллю.